Поки ми силою зброї їх не зупинимо, тільки тоді, я впевнений, можливі мирні переговори і врегулювання мирного цього конфлікту. Ще раз хочу підкреслити, ми за мир. Але цей мир ми отримуємо тільки будучи сильними, тільки зупинивши їх силою зброї. Є Конституція України, пропонувати можна що завгодно. Парламент і президент показали, що ми готові йти на компроміси. Ми прийняли спеціальні закони, ми готові шукати. Але вибачте мене, ми прийняли закони, вони не зупинили протистояння. Навпаки, ми отримали те, що ми отримали. Так що, ще раз хочу сказати, ми готові моделювати політичну ситуацію, але ми вже маємо досвід після підписання Мінських угод, що, на жаль, політичні домовленості не виконуються тою стороною.